Що далі чи сандалоти? Здається, наш сусід не в захваті від нашого фермерського господарства. Містер Таг із тих типів, що вічно чимось незадоволені. У тата з ним напружені стосунки, а надто відтоді, як моя бабця втекла разом із таговим батьком. Так, так, Ланселот – батько містера Тага. Щоб мати змогу одружитися, Ланселот із бабусею втекли на повітряній кулі. І це при тому, що моїй бабці 65, а Ланселотові ще більше. Містер Тах лисий коротун із комедними вусами. Коли він сердиться, його вуса смикаються, як гусінь, у нервовому припадку. Сердиться він часто, а інколи так лютує, що це нагадує виверження вулкану. Я навіть розробив шкалу ознак, які сигналізують про наближення виверження. Спочатку його обличчя червоніє, потім буряковіє, а тоді врешті стає схожим на розжарену сковорідку. У такі моменти від нього краще триматися подалі. Коли сьогодні хтось загрюкав у двері, ми не сумнівалися, що це містер Тах, адже він ніколи не користується дзвінком. Марсіани наступають, гукнув тато, усі в бомбосховище. О, вітаю, містере Тах, радий вас бачити, а я вже злякався, що цей грюкіт викликаний на шестя марсіан. Думаєте це смішно, роздратовано сказав містер Тах. і його вуса почали нервово сіпатися. Що саме? перепитав тато, придивляючись до тагових вусів. Що ви там розглядаєте? злякався сусід. Вибачте, засміявся татусь, мені здалося, що у вас під носом гусінь. Але насправді це ваші вуса. Містер Тах сердито засопів, а далі нарешті мовив: Прошу мене вислухати. Сьогодні зранку моя дружина проводила сеанс ароматерапії. Ароматерапія? перепитав татусь. Це коли нюхають усякі пахучі речі задля покращення настрою. Знаєте, я колись пробував аромотрупуватися власними шкарпетками, але позитивного ефекту не відчув. Навпаки, мій стан погіршився. Містер Тах почервонів і засопів іще сердитіше. «Місіс Тах, заговорив він з притиском, саме приймала солідну клієнтку, коли у кімнату вдерлася ваша смердюча коза і не захотіла виходити геть. Нещасна жінка так злякалася, що стрімголов кинулася з дому. Ох уж ці кози! весело мовив тато. Вони такі. Пустотливі, а вона ж була запнута лише рушником, докірливо сказав містер Тах. Подумати тільки, яка безсоромна коза, запнута лише рушником, це ж просто ганьба. Я завжди прошу її, виходиш на двір, одягни пальто, взуй туфлі, але хіба вона мене слухає ніколи? Що ви мелете?» – обурився містер сусід, буряковіючи. Не коза в рушнику, а клієнтка. Вона була така перелякана, що я ледве спромігся її заспокоїти і повернути на процедуру. Але це ще не все. Я виявив, що ваша коза зіпсувала мої гумові чоботи. Вона геть чисто повідгризала носаки чобіт. О, цим ви нас не здивуєте, кинув тато з іронією. Думаєте, чому ми назвали козу посмітюхою? Вона ж боїсть. Усілякий непотріб. Обличчя містера Тага вже пломеніло, як розпечена сковорідка. Він звідкись вийняв понівечений чобіт і мовчки подав його татові. Уважно роздивившись, це пожоване щось, татусь проказав: Дивись, ніколасе, вийшло цікаве поєднання чобіт із сандалями, літня модель, щоб ноги не парило. Треба придумати їм назву. Містер що вам більше до вподоби? Чободалі, чи сандалоти, а може, назвемо їх на вашу честь тагоходами? Містере Вітагу нарешті вірвався терпець. Вулкан вибухнув. Це було вражаюче явище природи, яке, як і завжди, довелося вгамовувати мамі. Нам дуже прикро, містере Тах, що коза наробила вам шкоди, співчутливо приказувала мамуся, запрошуючи сусіда у помешкання на чашку чая. Рон зараз її зловить, навіть не уявляє, як вона пробралася до вас у дім. Я зараз розкажу вам, як це могло статися, знову втрутився татусь, щоб ви знали посмітюха незвичайна собі коза. Вона пройшла вишкіл у десантних військах, її готували до таємних операцій у ворожому тилу. Роне! гаркнула мама, замовкни і йди по козу зараз же. Отже тато нарешті пішов ловити козу, а мама пообіцяла містеру тагу, що ми купимо йому нові гумові чоботи. Тато був не в захваті від маминої щедрості. Ми, здається, домовились заощаджувати гроші, а не витрачати їх на подарунки сусідам. Якийсь час він зажурено дивився через вікно на своє господарство, а тоді тихо вимовив: Не уявляю, як ми дамо собі раду.